Нове приміщення Центру надання адміністративних послуг відкрили в Ясінях. Це вже 45-й ЦНАП на Закарпатті. Над проєктом працювало давно, проте плани перекреслило повномасштабне вторгнення ворога. Відтак, задумане вдалося реалізувати, хоч і в менших масштабах. Але я вдячний голові, вдячний представникам ЦНАПу, що вони зараз в таких важких умовах все ж таки відкрили цей ЦНАП, і люди будуть отримувати якісні адміністративні послуги. І це ще раз доказує, що Закарпаття рухається, працює, незважаючи на війну, і люди зможуть отримувати нові послуги в цьому відкритому в Ясінях новому ЦНАПі. Приміщення ЦНАПу в Ясінянській громаді не було. Відповідний підрозділ надавав певні послуги в селищній раді. За іншими, мешканцям доводилося їхати до Рахова. У нас був розроблений чудовий проект по будівництву діоцентру, однак в зв'язку з відсутністю коштів цей проект, в зв'язку з повномасштабною війною, цей проект зараз є на паузі, тому було прийнято рішення використати сусідню будівлю, яка є поруч з селищною радою, і розмістити тут центр надання адміністративних послуг. Наразі Яснянський ЦНАП надає 178 послуг. Серед них це такі, як реєстрація місця проживання, зняття з реєстрації. Це весь спектр соціальних послуг, там пільги, субсидії, виплати, тому подібне. Всі дозвола, які можна отримати в нашій області, це Держпродпозивслужба, екологічне, Держводагентство. Це зараз все можна отримати в нашому центрі. Активно працюють над тим, щоб громадяни могли швидко, зручно та якісно отримати нові послуги. Щоб наші адміністративні послуги, які ми тут надаємо, збільшувались. Наша найбільша перспектива – це паспортні послуги, які ми незабаром хочемо тут надавати. Сьогодні в Яснянській громаді проживають понад 20 тисяч осіб, а також внутрішньо переміщені особи. Найбільша кількість вимушених переселенців сягала 7 тисяч, наразі їх 2500 осіб. Це теж є навантаженням на ЦНАПи.